Однак глава держави у своєму виступі не згадав про негайну потребу прописати в основному законі України про національно-територіальну автономію Криму та особливий статус кримських татар. І хоча робоча група напрацювала поправки, народні обранці й досі до них не дійшли. Так само глава держави вже не каже, коли припиниться війна з агресором та коли Крим повернеться до складу України. Лише перспективи, і серед них – припинення базування Чорноморського флоту у Севастополі. На переконання лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва, це питання не на часі. Конечно, звучало как-то немножко риторически, что не будет там базы Черноморского флота в Севастополе. Она сейчас есть. Это речь только нужно говорить о том, как скоро мы сможем освободить оккупированные территории. После этого говорить о том, что там будет или не будет, это одно. То, что там он говорил о необходимости припинить договор, на самом деле абсурд придерживаться того договора, который растоптала одна сторона. Там в том договоре 96 года четко говорилось о территориальной целостности.